Хто б міг подумати, що це дорога? Мешканці Римського-Корсакова вже кілька років намагаються достучатися до влади, щоб її нормально відремонтували. Досі цього не відбулося. Мешканці кажуть, по ґрунтовці, яка замінила роздовбану фурами дорогу, їздити неможливо. Страждають, об'їжджають через сусідні двори, і це стає приводом для конфліктів із жителями сусідніх будинків. Доведені до відчаю, мешканці зібралися на акцію протесту. Що це таке? Треба плакат написати. Європу збираємося, і куди ми збираємося, і це діло треба щось по-європейськи, більш-менш настраюватися вже. А допоки все явно не по-європейськи. Дорога хіба що для любителів екстриму підходить. Сумно тут жартують. У нас тут євроралі проходить. А, точно. П'ятий етап ралі. А буде таке. Євродвор, євроралі буде. Кучугури такі, що не треба строїти. Іншими машинами у дощ не проїдеш, навіть якщо це буде життєво важливо. Невозможно проїхати ні скорой, ні пожарним, ніяким службам після кожного дождя. Здоров'ям власних дітей люди ризикувати не хочуть. Вода цвіте з цих луж, вона гніє, виходить, діти в ній бовтаються. Позицію мешканців підтримує інститут післядипломної освіти, що мав нещастя також тут базуватися. Тут вже давно ведуть листування із владою. Безрезультатно. Кожен рік ми пишемо десь по 5-6 писем, по 5-6 відповідей, і нам приходить. Кожен раз нам обіцяють, от виділили кошти 300 тисяч, зробимо в цьому кварталі, потім гроші забрали. Депутат міськради Олександр Грицинюк стверджує, бездіяльність влади можна пояснити лише однією причиною. Мешканців п'ятиповерхівок просто не вважають перспективним електоратом. Надто їх мало. Електоральне поле для нашого мера, воно не існує, хімгородки, його значимість. Активіст пан Сергій розповідає, на сесії жителів навіть не вислухали. Ми приходили на сесію, там було порядка 100 чоловік. Нам сказали, що ми сепаратисти, що ми прийшли зірвати сесію. Тож, аби їх проблему помітили, мешканці вже готові на кардинальні заходи. Ніколи його не робили, не ремонтували, і немає в них бажання взагалі його робити. Ми зараз поки предупреждаємо, якщо нічого не буде далі робитися, ми просто беремо, прикриваємо дороги. Люди сподіваються, що, можливо, у такому випадку їх дорожню біль помітять. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Білявський. Новини СТС.